Український телеведучий, мандрівник і тревел-блогер Антон Птушкін, який має понад 5,5 мільйонів підписників на YouTube, також звернувся до росіян. Він згадав і події 2014 року, коли змушений був виїхати з рідного Луганська, і детально пояснив своїй багатомільйонній аудиторії, яке жахіття творять нині російські загарбники в Україні. Ціле покоління росіян буде жити з клеймом цієї війни. Ви, можливо, зараз цього не осознаєте. Но так и будет, потому что эта война не освободительная. Она захватническая и преступная. Причины, по которым эта война началась, уже в прошлом. Сейчас плохо всем сторонам конфликта. Украину эта война сделает еще сильнее, еще свободней. Но за это мы заплатим, скорее всего, бесконечно высокую цену. Что будет с вами, решать вам.